Ви перед війною працювали на цукровні Поділля. За німців. То за німців було, так. Згадайте щось про цукровню, про саме виробництво, як воно виглядало. То ж далеко було. Ну, дуже далеко, я б навіть сказав. Прошу, ну це там, як я вам скажу. Платили нам чи кожен тиждень, чи кожні два тижні гроші. Я не раз ставлю приклад. Ти діставав гроші в конверті, і була така ленточка в конверті, і там написано оклад, скільки то, скільки тобі належиться. Стільки ти діставав. Раз в місяць нам давали 8 кілограмів цукру офіційно. Як працював, мав 8 кілограмів цукру дістати і нести, то вам. Ну, ось. А який цукор був? Як порошок чи такий кубиками? Ні. Тоді як фасувався? Справа, я варив цукор, то я знаю. Ну, працював на варні, там де вариться цукор. Цукор залежить, як ви варите. Залежить від температури і від вакууму. Від температури. Якщо ти в котлі зробиш більший вакуум, то тобі треба меншу температуру, при меншій температурі кристалізується цукор, а він кристалізується грубими кристалами. І відходи дуже великі, йде відход меляси разом з цукром. Тому за німців було, ну і за совєтів, заборонено кристалічний цукор варити. І тоді ти варив 8 годин, по-моєму, чи скільки той цукор, то він виходив дуже дрібненький, але він, ви його витягували весь цукор з соку. І там майже цукру не відходило. То від того залежить. Ну, ну я запрацював за сіткою, на сітці сидів німець. О, ну, старий, ну, пенсіонер, німець, старий вже, бо за 60 років. Я не раз підійду, питаю, а німецьку мову знав, бо я вже по гімназії вчився, на гімназії всі в Польщі вчили німецьку мову. Не англійську, за ніхто. Ну, я питаю, може вам цукру принести? О, най, пару днів думаю, там не треба, бо тут якраз є, де варати це вапно, бо дається вапно. На нейтралізацію. Так, не вапнярку мені проскочити, то я собі там сховаю цукор, мішочок додому занести. Бо мінялося за цукор, що і хліб. А потім розтарився на дому. Я йду, а думаю, взяв трошки цукру, іду попри нього не провіряє. То я заніс там і кажу, я вам там заніс цукор. О, добре, добре. Ну і все, потім я вже носив скільки хотів. Я так розумію, що цукровня під час боїв не страждала. Далеко було від міста. Вона така, як була. Так. Вигляд. Та її той сігав, чи як його ліквідував. Він тут був обласним